Ага. А я би хотів просто долучити до нашої розмови народного депутата від фракції «Слуги народу» Ігоря Фріса. Звук пропав. Вечір добрий, пане Ігоре. Радий вас вітати. Вітаю, вітаю. Добрий вечір. А ми от говоримо з Геннадієм Геннадійовичем Москалем про кампанію вакцинації, яка має початися з понеділка, принаймні, як до цього обіцяли, і про цей скандал закупівель китайської вакцини. Там говорять, що різниця, оця дельта, маржа, яку, імовірно, як підозрюють детективи, заклали в районі $15 на одній дозі, що з врахуванням того, що майже 2 мільйони доз, кругленька сума – $28.5 мільйонів. Фірма-прокладка, яка є. Як ви, як фахівець, як юрист, правник, ставитесь до того матеріалу досить невеликого, який опублікували в НАБУ? Звичайно, ми матеріалів справи ще не бачимо. Чи може це дійсно стати серйозною справою, і яка буде доведена до суду, в разі, якщо дійсно є тверді аргументи в детективів? Відкрию вам маленьку історію стосовно саме вакцини і стосовно цієї різниці, стосовно можливих зловживань, які мали місце саме в цій маржі, да, озвучують $4 десь приблизно на кожній вакцині, що ця прокладка буде заробляти. Ми обговорювали це питання досить давно, мені здається, ближче навіть місяця назад на фракції, і наша колега Лада Була, народний депутат, вона якраз ставила ці питання і звинувачувала Міністерство охорони здоров'я стосовно двох речей. Перша річ – це абсолютно непрозорий підхід щодо відбору компанії, яка обрана, то з одної сторони, що це була компанія, з якою працювала пані Богатирьова, з другої сторони, що це була вимога китайців, з третьої сторони, це була вимога МОЗу. І ми це питання поставили на фракції, що необхідно вирішити номер один. Якщо це китайці, нехай вони скажуть, що да, дійсно, вони готові нам поставляти цей Синовак, і їхня вимога продавати нам по 18, а посередник буде заробляти, там якийсь світовий, світова компанія-посередник буде заробляти цих $4 на кожній вакцині. Або якщо це, якщо це якісь, вибачте, маніпуляції з боку самого МОЗу, так само однозначно давайте це питання виносити на розгляд суспільства і притягувати винних осіб до відповідальності. Ну, а ви можливо, для чого? Ви ж провладна фракція. Чого ви нічого не робите, от сьогодні констатуєте? Ви вибирали цього міністра, ви аплодували, ви на форумі сиділи, кричали браво Зеленському міністру. Сьогодні ви... пана Фріса. Не запрошуйте пане Ігоре, прошу, будь ласка. Прошу, пане Ігоре. Значить, швидше за все, якраз результатом певних розслідувань і відповідних звернень народних депутатів України щодо здійснення перевірки закупки вказаної вакцини, сьогодні були дії Національного антикорупційного бюро, які, про які всі говорять. Швидше за все, мені здається, це номер один. Хоча, опять-таки, суспільство повинно реально знати, які результати професійного дослідження в цій царині. Це номер один. В частині компанії, то, що ви задали питання, чи з понеділка почнеться таке загальне вакцинування. Сьогодні буквально спілкувався зі своїми колегами-лікарями, і здається мені, що цього не відбудеться. Тому що тільки почалася процедура реєстрації осіб на відповідне вакцинування, і вони не готові до того, що от буде в понеділок вакцина, які будуть, тобто знаєте, коли вже от воно от на мазі, за слово вибачте, але воно вже повинно відбуватися, то люди менш готові до цього. Так, на а жаль, чого ви раніше мовчали в п'ятницю, виступав Степанов? Чого ви всі сидите, слуги, мовчите, а тепер ви, та не буде ні 15-го, ні 20-го, ні 30-го, нічого. Зараз ще 10 прокладок, один буде холодильник давати, другий буде вакцину розносити, третій буде розвозити і тому подібне. Ну, для чого? Вас там холодильник принаймні один Америка подарувала. Саме мої виступи. Ой, я саме те, що я прошу, пане Ігоре, мені погано побачити, що я говорив це неодноразово, в тому числі в залі Верховної Ради, коли спілкувався з паном Степановим. Питання по вакцині. Ще хотів звернути увагу на те, що буквально вчора, не знаю, правда чи ні, хотілося б це вірити, що Україна поставила питання перед нашими колегами і нашими партнерами з Республіки Польща стосовно вакцини AstraZeneca. І поляки озвучили разом з швейцарцями, що вказана вакцина не буде
застосовуватися до осіб, які старше 65 років, то 55 років, перепрошую, і враховуючи це, ми могли би скористатися тим, щоб купити цю вакцину в поляків і застосовувати до людей меншого віку, ніж 55 років. Так вона в Польщі показала себе як неефективна, і Польща від неї просто збуває її таким країнам, як ми, і тому подібне. Що ми беремо барахло з усього світу? Якщо молодим людям її вакцинувати, власне, так, якщо небезпека лише для літніх. Так, чекайте, а як може бути, значить, 59 років можна, 60 абсолютно не можна? Це певно, до медиків, мабуть. Та не до медиків, це просто ми вже країна не третя, ми вже країна, де, як кажуть німці, весь ерзац сюди абсолютно скидують. А стосовно походження вакцини, пане Гри, ми от також говорили про рішення Кабінету міністрів, і знаємо, воно підтримане Верховною Радою. На базі того законопроекту, який ухвалила Верховна Рада, який де-факто забороняє закупівлю і, в принципі, використання вакцини, яка розроблена в країні-агресорці Росії. Як ви ставитесь до цього? Бо Геннадій Москаль наводив приклад Угорщини, яка розпочинає цю процедуру і сертифікації, і вакцинації, і наводив от приклад подвійних стандартів. Електричну енергію з Росії ми купуємо, там твели купуємо, а от вакцину відмовляють. Яка ваша особиста позиція, ваше бачення цієї проблеми? Так їхній Герус, от «Слуга народу», основний агент впливу Російської Федерації щодо закупки електроенергії з Росії. Ну що, неправда? Давайте дамо пану Фрісу висловитися. Значить, два моменти стосовно електрики. Коротка ремарка. Якщо інший олігарх бере і виводить з обігу і відключає технічні можливості застосування енергії ТЕС або виводять з ринку певні блоки атомних електростанцій, тим самим тиснучи на уряд і тиснучи на державу, і маючи можливість закупати це в Росії, ставлячи нас перед вибором, то в нас або віерні відключення повинні бути, або треба в інший спосіб якимось чином натиснути це на цих олігархів, щоб вони цього не робили. Це перший варіант. Чий енергоатом? Олігархів чи енергоатом державний? Ну це базар, вибачте. Та чий енергоатом? Чиї власності він знаходить? Власності 100% знаходиться держави. Хто вивів у ремонт? Укренерго, яке сьогодні виступає, Герус, Укренерго і Тарасюк, НКР. От три агенти впливу Російської Федерації. Що ви з хворої голови на здорову? Причому олігархи до енергетика напружена тема. Та не напружена. А про походження вакцини, чому пане Ігоре? Чому не берете в Угорщині електрику? В Польщі беріть. А чому ми газ не беремо в Росії, а беремо в Словаччині? От беріть її електрику в Словаччині. Та в Словаччині той самий російський газ. Що ви розказуєте? Так, ви скажіть це народу. Чого ви зараз признаєте, що це російський газ? Про енергетику, цих слуг, мені вже тошнить від них. По російській вакцині, яка позиція ваша, пане Ігоре, на сам кінець? Моя особиста позиція, два моменти окоплюю. Перший політичний момент, вакцина – ні. Другий момент стосовно життя кожної людини, позиція – да. Але на сьогоднішній день ні держава, ні суспільство не підтримує використання російської вакцини. Почули вас. Дуже дякуємо за включення. Спасибі, що підключилися і прокоментували запропоновані теми. Нагадаю, до нас вмикався народний депутат від фракції «Слуга народу» Ігор Фріс. Почули ми думку його стосовно. Я вас прошу, не включайте цих...